Вже кілька днів Україна живе під масованою ракетною загрозою. І такі зміни в тактиці Росії експерти пов'язують з призначенням нового командувача угрупованням російських сил в Україні. Напередодні в Міноборони РФ оголосили, ним став 55-річний генерал Сергій Суровікін. На перший погляд, направду, чи не найсерйозніший бойовий генерал, який на цю хвилину є у Російській Федерації. Нагадаємо, що його бойова кар'єра почалася ще під час ГКЧП. Так, він був одним з молодших офіцерів, котрі за наказом ГКЧП уводив бронетанкову колону у Москву. Там. Свою кар'єру Суровікін почав з убивства трьох демонстрантів під час спроби путчу, що передувала розвалу СРСР. Потім були Таджикистан та Друга Чеченська. За жорстокість та нестандартні рішення у сирійській кампанії його охрестили генералом Армагеддоном або м'ясником Алеппо. Він же ж керівник воєнно-космічних сил російських, і він же має досвід сирійської кампанії, коли стирав з лиця землі древнє відоме місто Алеппо із людьми, які там проживали. У свіжій колонці для британського видання «The Spectator» військовий історик Марк Галеотті, що стежив за подіями в Сирії, характеризує Суровікіна так. Це людина, яка розглядає терор як законну, можливо, навіть неодмінну частину війни. В Україні Суровікін командував угрупованням «Південь», яке в червні захопило Сєвєродонецьк. Підвищення ж отримав після відверто провальних для російської армії останніх місяців – втечі з Харківщини та просування ЗСУ на Донеччині та Херсонщині. Ці невдачі викликали невдоволення в лавах путінських поплічників. Довіра Путіна до Шойгу і до Герасимова різко упала. Головна ознака його призначення – це те, що між Путіним і Міністерством оборони, в тому вигляді, як воно зараз виглядає, почалося серйозне непорозуміння. І в підсумку, чим більше таких непорозумінь між ними буде, це тим краще для нас. Про розкол у кремлівській верхівці говорить і реакція таких одіозних фігур російської політики, як власника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина та керманича Чечні Рамзана Кадирова. Нещодавно вони публічно критикували керівництво Міноборони, а Суровікіна вихваляють. Суровікін – найбільш грамотний командир у російській армії. Він може діяти в нинішній обстановці, виходячи з наявних можливостей і спираючись на ситуацію, яку йому передали попередники. А передали її, м'яко кажучи, не в найкращому стані. Із задоволенням вітаю і радий цьому призначенню. Об'єднане угрупування військ тепер у надійних руках. Упевнений, Сергій Суровікін на краще виправить ситуацію в зоні СВО. Чого ж чекати Україні від генерала Армагеддона? І як його призначення позначиться на фронті? Я думаю, що пришвидшеного вистрілу всіх ракет, які є на балансі в Росії взагалі. Тобто ми зараз бачимо, що він влаштував фактично таку показову акцію для того, щоб вислужитись перед Путіним і російським військово-політичним керівництвом. Це насправді доволі жорстокий чоловік. Він може удаватися до таких тактик і методик, які попередники не вдавалися. Однак у стратегічному контексті, на мій погляд, в суто у частині воєнній в Україні нічого не змінить. Військові експерти вважають, певний час Росія підтримуватиме загострення та поливатиме цивільну інфраструктуру ракетами, допоки матиме ресурс. Однак така тактика, кажуть фахівці, в Україні не дасть бажаного ефекту. Адже на відміну від Сирії, Україна має ППО. І обстріли міст не вплинуть на ситуацію на фронті, де окупанти втратили ініціативу. До всього, досі зміна командира угруповання, а Суровікін уже третій на цій посаді від початку вторгнення, росіянам жодного разу не зарадила. Такі зміни часті командування, вони свідчать про те, що є серйозні організаційно-управлінські проблеми в лавах російської армії. В будь-якій воєнній кампанії часті зміни командування, вони не йдуть на користь як особовому складу, так і плануванню ведення бойових дій. Та як би кепсько не виглядали справи у лавах окупантів, військові експерти нагадують, розслаблятися українцям зарано. І подальші наші успіхи на фронті залежатимуть від зважених рішень військового керівництва, допомоги західних партнерів та нашої підтримки і віри у Збройні Сили України. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».